Забудьте все, що вам вбивали в голову на шкільних уроках історії. Нам 300 років брехали про головний документ, який нібито навіки прив'язав Україну до Росії. Ви всі чули про Переяславську раду 1654 року. Нам десятиліттями розповідали красиві казки про так зване, візьмемо в лапки, воз'єднання братніх народів, про добровільну здачу Богдана Хмельницького під руку московського царя Олексія Михайловича. Нас вчили, що це був свідомий доленосний вибір єдиновірців, які нібито мріяли жити в одній великій православній державі. Але є одна величезна, просто катастрофічна проблема, про яку не прийнято говорити вголос. Цього документа просто не існує. Жодного оригіналу, жодного підпису Хмельницького під тим, що нам видають за Переяславський договір. Він зник безслідно, немов розчинився в повітрі. А те, чим Москва століттями тикала в обличчя нашим гетьманам, виправдовуючи окупацію, кріпацтво, знищення Січі та розстріляне відродження. Це дешева, нахабно переписана імперська фальшивка. Сьогодні ми детально розберемо найбільшу геополітичну аферу Східної Європи. Ви дізнаєтесь, як еліта козацької держави відкрито послала московських послів і категорично відмовилася присягати царю. Ми поговоримо про видатних людей того часу, легендарного полковника Івана Богуна, який підняв бунт проти цього союзу, та київського митрополита Сильвестра Косова, який відмовився пускати московитів до Святої Софії Київської. Ви побачите, як Хмельницький уже буквально за 2 роки зрозумів свою фатальну помилку і готував нову коаліцію, щоб розірвати цей сумнівний договір. Ми крок за кроком покажемо, як Москва маніпуляціями, шантажем і відвертим підступом перетворила тимчасовий військовий контракт на 3 століття кривавого рабства. Влаштуйтесь зручніше, заварюйте каву, ми зриваємо маски з головного російського міфу. Отже, повертаємося у 1653 рік. Щоб зрозуміти, чому Богдан Хмельницький взагалі відправив послів до Москви, нам треба остаточно виконати на смітник міф про багатовікове прагнення до воз'єднання. Ніякої ностальгії за якимись там уявними міфічними братами-слов'янами в Чигирині абсолютно не було. Був лише холодний, прагматичний і дуже жорсткий політичний розрахунок. Геополітика 17 століття просто не знала сентиментів. На той момент української держави, війська Запорозьке, вже 5-й рік вела криваву виснажливу війну проти могутньої Речі Посполитої. Так, козаки здобували блискучі перемоги під Жовтими водами та Корсунем, але ресурси молодої держави стрімко, але вичерпувалися. Економіка була в руїнах, правобережні землі перетворювалися просто на пустку. Проте найстрашнішим ударом стала позиція тогочасних союзників. Кримський хан Іслам III Герай, який спочатку допомагав Хмельницькому, почав вести власну свою таємну і, інколи приховану, інколи ні, але гру. Він чудово розумів, сильна і незалежна Україна Криму банально просто не потрібна. Йому потрібен був баланс, щоб і козаки, і поляки максимально послаблювали одне одного. Саме тому татари зрадили нас у ключові моменти. Вони змусили Хмельницького піти на компроміс під Зборовом у 1649 році. Вони катастрофічно підставили козаків під Берестечком у 1651-му, фактично взявши гетьмана в заручники прямо на полі бою. А восени 1653 року під Жванцем хан знову уклав сепаратний мир з польським королем Яном Казимиром. Хмельницький опинився в абсолютному геополітичному цугвангу. Він був затиснутий у лищата між Варшавою, яка прагнула втопити повстання в крові, та Бахчисараєм, який грав на виснаження. Козацькій державі терміново був потрібен новий, потужний зовнішній союзник, здатний зламати цей паритет на користь Чигирина. Інакше це могло грозити просто абсолютним повним знищенням. І тут на сцену виходить Московське царство. Хочу звернути вашу увагу на один вкрай такий цинічний факт, про який не пишуть в шкільних підручниках. Хмельницький звертався до московського царя Олексія Михайловича ще з 1648 року, від самого початку повстання Хмельницького. Він благав вдарити по поляках і допомогти козакам. Але що Москва? Москва просто в цей момент мовчала. Вона не поспішала рятувати ніяких єдиних братів-єдиновірців. Цілих 6 років московські бояри сиділи на паркані і з насолодою дивилися, як українці та поляки
вмиваються кров'ю, знищуючи економіку та армії одне одного. Москва просто вичікувала, поки обидві сторони ослаблені настільки, щоб їх можна було взяти просто за безцінь або голими руками. Лише коли стало зрозуміло, що Хмельницький може укласти військовий союз із Османською імперією і навіть почав обмін посольствами з султаном Мехмедом IV, Москва злякалася. Отримати потужну турецьку козацьку армію на своїх південних кордонах цар просто панічно не хотів. Тому восени 1653 року Земський собор у Москві нарешті вирішує взяти військо Запорозьке під свою государственну руку. А що саме означало це формулювання для самого Хмельницького та козацької старшини. І ось тут криється найбільша підміна понять. Російська пропаганда століттями трактує це як, так би мовити, якесь певне уявне міфічне приєднання, як входження України до складу Росії. Що ж відбулося насправді ж? У системі міжнародних координат Європи 17 століття це була абсолютно стандартна процедура встановлення протекторату. Це не шлюб назавжди, це був суто військово-політичний контракт, двосторонній договір, який базувався на принципі «ти мені, я тобі», тобто на взаємовигідних умовах. Козацька еліта, вихована на європейських традиціях Речі Посполитої, мислила категоріями васалітету та сюзеренітету. Ти, як протектор, зобов'язуєшся захищати нас від зовнішніх ворогів своїми власними арміями. Натомість ми визнаємо тебе нашим верховним правителем і надаємо свою військову міць також для, власне кажучи, твоїх війн. Але при цьому ми зберігаємо повну автономію, свої власні закони, свій власний суд, свою податкову систему, власну армію на чолі з вибраним гетьманом і навіть право вести самостійну міжнародну політику. І дипломатію. Цар мав стати просто новим політичним, так би мовити, дахом для Козацької республіки. Більше того, у свідомості людей того часу зміна протектора була абсолютно нормальною практикою. Якщо допустимо, сюзерен, він порушував якісь свої певні зобов'язання, він не надавав військової допомоги або просто захотів посягнути на внутрішні вольності, васал має повне юридичне та по факту моральне право розірвати цей контракт і знайти собі іншого покровителя. Хмельницький до цього вже був підданим польського короля, вів переговори про протекторат турецького султана, шведського короля та правителя Трансильванії. Московський цар був просто одним із варіантів, так би мовити, в цьому довгостроковому і довгому дуже списку політичних партнерів. Жодної сакральності, ніякого навіки разом, чистий прагматичний бізнес і порятунок молодої козацької держави. Саме з такими думками і з таким розумінням контракту у січні 1654 року Богдан Хмельницький та генеральна старшина прибули до засніженого Переяслава, куди вже приїхало Велике Московське посольство на чолі з боярином Василем Батурліним. Козаки очікували на стандартну дипломатичну процедуру складання взаємних присяг. Але те, що сталося в Успенському соборі Переяслава, стало для них справжнім холодним душем і зіткненням двох абсолютно різних світів. Січень 1654 року. Місто Переяслав. Довкола лежить глибокий сніг, але політична атмосфера розпечена буквально до межі. Богдан Хмельницький та його найближче оточення, генеральний писар Іван Виговський, який потім стане гетьманом, полковник Павло Тетеря та інші лідери козацької держави зустрічають московське посольство. На чолі цього посольства стоїть пихатий і буквально надзвичайно жорсткий боярин Василь Батурлін. Те, що має відбутися далі, козаки сприймають як звичайну дипломатичну рутину. Але для московитів це була ретельно спланована спецоперація з поглинання Гетьманщини. Давайте перенесемося прямо в Успенський собор Переяслава. 8 січня старшина зібралася в церкві. Місцеве духовенство готове провести обряд присяги. За європейською політичною традицією, в якій виросла і сформувалася вся козацька еліта, договір про протекторат працює як юридичний контракт із жорсткими двосторонніми гарантіями.
У Речі Посполитій, частиною якої козаки були, власне кажучи, до повстання проти неї, навіть вони обирали нового короля. Він був зобов'язаний публічно присягнути на так званих Генрикових артикулах. Тобто, поклястися, дотримуватися законів і поважати права своїх підданих. Якщо монарх порушував цю клятву, еліта мала абсолютне законне право на збройне повстання. Це називалося рок. Саме цього абсолютно логічного і справедливого кроку Богдан Хмельницький вимагає від московських послів Бутурліна. Гетьман каже: «Ми готові поцілувати хрест і присягнути на вірність вашому царю Олексію Михайловичу. Але спочатку ти, як офіційний представник, маєш покласти руку на Євангеліє і присягнути від імені царя. Присягнути в тому, що Росія не здасть нас полякам, що цар свято берегтиме всі козацькі вольності, наші суди, нашу скарбницю та наші власні привілеї». І ось тут у соборі повисає мертва, буквально льодяна тиша. Боярин Батурлін дивиться на гетьмана з, скажімо так, непідробним шоком і абсолютною зверхньою зневагою. Його відповідь стала тим самим історичним ляпасом, який повинен був миттєво протверезити всіх прихильників Союзу з тогочасною Москвою. Бутурлін заявляє: у московській державі піддані присягають государю. А щоб цар присягав своїм підданим, такого ніколи не було і не буде. Бо ви всі тепер його холопи. Якщо зупинитися на секундочку, вдуматися прямо в цю, скажімо так, цитату і цю фразу московського посланника, чому після цього було взагалі якесь підписання, було буквально щось, скажімо так, підписано з цими недолюдьми, важко собі уявити. Але давайте спробуємо. Перед Бутурліним стоять люди, які 5 років заливали кров'ю половини Європи. Це геніальні полководці. Це люди, які розбивали елітні крилаті гусарії польські, які диктували свої жорсткі умови європейським монархам, які вважали себе вільними лицарями. І тут якийсь московський чиновник прямо в обличчя називає їх холопами. Тобто безправними рабами, чиє життя, майно і гідність віднині повністю належить царю. Для московита це була абсолютна норма. У їхній деспотичній системі навіть найвищий, найбагатший боярин офіційно підписував свої листи до царя словами «твій смерть» або «твій негідний раб». Для козаків це була просто дикість і небачене публічне приниження. Реакція Хмельницького була блискавичною. Він зривається з місця. Гетьман розвертається, різко виходить з Успенського собору і з силою грюкає дверима. Рада зірвана. За ним, брязкаючи шаблями, виходять вся розлючена козацька старшина. Дипломатичний, скажімо так, протокол, він просто полетів в прірву. Починаються багатогодинні, вкрай напружені кулуарні переговори. Іван Виговський та Павло Тетеря повертаються до посла і намагаються якось дотиснути, власне кажучи, Батурліна. Вони пояснюють йому, що без царської клятви козаки просто не зрозуміють сенсу цього союзу, що полки можуть підняти бунт прямо тут, на вулицях Переяслава, і вирізати московське посольство, що вартувало би, напевно, зробити. Але посол стоїть на своєму, намертво. Московські царі ніколи нікому не присягають. Максимум, що він може дати, це своє чесне боярське слово, що цар нібито не порушує козацьких прав. І ось тут настає момент фатального компромісу. Чому ж все ж таки Хмельницький повертається до церкви і все ж таки складає цю принизливу односторонню присягу? Для чого це йому взагалі було і чому він це зробив? Тому що він був геніальним тактиком. Але саме в той день він припустився своєї найбільшої стратегічної помилки, напевно, всього його життя. І чим він, скажімо так, війде в історію, бо все ж таки потомки, українці, нащадки, вони будуть докоряти йому, власне кажучи, за цей союз, скільки, власне кажучи, будуть вивчати нашу історію. Він вирішив, що папір – це є просто папір, що боярське слово – це лише формальність. Величезна армія поляків уже збиралася для нового кривавого наступу.
татари відійшли в Крим, і Богдану терміново, буквально прямо зараз, потрібні були московські полки для захисту його кордонів. Він цинічно розраховував обдурити Москву. Він думав, зараз ми, скажімо так, формально присягнемо, використаємо їхню армію як безкоштовне гарматне м'ясо проти Москви, проти Варшави, як то кажете, помилочка типу Фрейду, м'ясо проти Варшави, а потім, коли Україна відновить свої сили, ми просто переглянемо ці умови або ж знайдемо собі іншого, більш, так би мовити, адекватного союзника. Але Хмельницький не врахував одного фундаментального правила. Москва ніколи не грає за європейськими правилами, тому що вони не європейці, вони ординці і, скажімо так, жодна угода не вартує того паперу, яка, власне кажучи, з ними підписується і заключається. Для них ця одностороння присяга була не військовим контрактом. Це був акт повної беззастережної капітуляції. Козаки поцілували хрест, вийшли з церкви, але ілюзія, так би мовити, братнього союзу, вона померла в той самий день, так і не народившись. Найрозумніша частина української еліти одразу зрозуміла, що вони потрапили у смертельний капкан, і найсильніші з них вирішили не мовчати, а підняти відкритий бунт проти Хмельницького. Отже, що нам розказувала радянська і російська пропаганда? Що після Переяслава по всій Україні прокотилася хвиля всенародної радості, що люди нібито зі сльозами щастя на очах бігли цілувати хрест московському царю. Це абсолютна цинічна і тотальна брехня, як і все, що можна очікувати від колишнього Совка і сучасної Ерефії. Насправді, Переяславська рада спровокувала найбільший і найглибший розкол у козацькій державі. Найрозумніша, найосвіченіша частина української еліти одразу зрозуміла, що країна стрибає буквально просто в прірву, і вони не просто мовчали, вони підняли відкритий бунт. Почнемо з духовенства. Сьогодні мало хто знає, але київський митрополит Сильвестр Косів категорично відмовився присягати Москві. Уявіть собі масштаб особистості. Глава Української православної церкви, блискучий європейський інтелектуал, випускник західних університетів, який стояв буквально біля витоків Києво-Могилянської академії. Коли московські посли прибули до Києва і нахабно наказали митрополиту скликати людей для присяги, Косів просто послав їх куди подалі за російським кораблем, якщо говорити сучасною термінологією. Більше того, коли московити спробували силою зайти на територію Святої Софії Київської, митрополит наказав своїй особистій охороні та київським міщанам зі зброєю в руках заблокувати вхід. Чому Сильвестр Косів пішов на такий радикальний крок? Тому що він бачив наскрізь суть московського православ'я. Українська церква на той час була частиною вільного європейського простору. Вона підпорядковувалася Константинополю, мала свої незалежні друкарні, школи та колегіуми. А московська церква була повністю ізольованою, фанатичною і, головне, абсолютно підконтрольною тогочасному царю. Косів чудово розумів, щойно нога Москви твердо стане на українській землі, незалежній київській митрополії прийде кінець. І буквально 30 років знадобилося Москві, щоб підкорити собі київську митрополію. Тому, скажімо так, Косів він був таким невеликим пророком релігійним того часу, бо, думаю, людина і, скажімо так, його масштабу, його постаті, тобто усвідомлювала, що буквально там пару десятків років і все це стане тогочасною реальністю. Але найпотужніший опір чинила військова еліта. І тут на сцену виходить найкращий полководець Хмельницького, легендарний Іван Богун. Людина, яка врятувала козацьку армію з оточення під Берестечком. Геніальний тактик, якого боялися і поважали всі вороги. Богун не поїхав до Переяслава. Він відмовився цілувати хрест Олексію Михайловичу, московському царю. Коли до нього на Вінниччину приїхали московські посланці, він просто саботував процес. Іван Богун залишив нам слова, які сьогодні звучать як абсолютне пророцтво. Він публічно заявив козакам: у Московщині панує найогидніше рабство. Там немає нічого власного. Ні честі, ні майна, ні навіть життя. Все належить царю. Ви хочете проміняти нашу волю на московські кайдани.
Богун розумів, що поляки, якими б жорстокими ворогами вони не були, грають за зрозумілими правилами європейської політики. А Москва – це просто чорна діра, яка перетравлює і знищує будь-яку свободу. Разом із Богуном відмовився присягати і видатний полковник Іван Сірко, майбутній легендарний кошовий отаман Запорозької Січі. І це підводить нас до ще одного шокуючого факту. Запорозька Січ, серце і колиска українського козацтва, не визнала Переяславської угоди. Запорожці навіть не відправили своїх представників на Раду. Вони відверто зневажали московські порядки і прямо писали Хмельницькому, що цей союз закінчиться дуже великою катастрофою. Не присягнули також цілі полки – Уманський, Братславський, Полтавський, Кропивнянський. У деяких українських містах доходило до того, що міщани бралися за кілки і просто вибивали московських послів за міські ворота. Московським посланцям доводилося погрожувати розправою, підкуповувати місцевих сотників соболиними шкурами та золотом, щоб хоч якось імітувати масову присягу. У Чорнобилі, наприклад, місцева еліта настільки відкрито знущалася з царських посланців, що ті були змушені тікати під прикриттям ночі. Сьогодні ми захоплюємося далекоглядністю Богуна та Косова. Вони бачили те, чого в політичній гарячці не помітив Хмельницький. Москва ніколи не приходить як союзник, вона завжди приходить як господар. Переяславська рада стала тим самим тектонічним розломом, який розірвав українське суспільство навпіл. Але найгірше було попереду. Хмельницький думав, що тримає ситуацію під контролем. Він був упевнений, що підписав рівноправний контракт, але він ще не знав, яку грандіозну, безпрецедентну документальну аферу вже готували в московських кабінетах. Отже, ми підійшли до головної таємниці нашого історичного розслідування. До моменту, коли велика політика перетворилася на банальний кримінальний злочин. Наслідки якого ми розхльобуємо вже буквально більше, ніж 300 років. Давайте розберемося з документами, що саме підписали після скандальної Переяславської ради. У березні 1654 року Богдан Хмельницький відправляє до Москви блискуче посольство на чолі з генеральним суддею Самілом Богдановичем Зарудним та полковником Павлом Тетерією. Вони везуть царю так звані березневі статті, чіткий, продуманий до дрібниць договір з 23 пунктів. І ці пункти буквально гарантували Україні практично повну державну незалежність. Що там було написано? Україна зберігала свою власну армію – 60 тисяч реєстрових козаків. Усі податки, зібрані на території війська Запорозького, залишалися в українській скарбниці. Москва не мала до них жодного доступу. Козацька держава зберігала свій власний суд, де судили за місцевими законами, а не за московськими указами. І найголовніше, Україна зберігала право на самостійну міжнародну дипломатію. Гетьман міг вільно приймати іноземних послів і укладати договори з іншими державами. Єдине обмеження стосувалося ворожих на той момент Польщі та Османської імперії. Про контакти з ними треба було просто попереджати царя. Московські бояри покрутили носом, але цар Олексій Михайлович ці умови прийняв і затвердив. Здавалося б, ідеальний контракт, але тепер найголовніше питання, яке руйнує всю російську історичну матрицю. Де зараз цей документ? Покажіть нам оригінал березневих статей із царською печаткою та підписом самого Хмельницького. Його просто немає. Ні в Києві, ні в Москві, ні в Санкт-Петербурзі в жодному архіві світу не існує оригінального українського московського договору 1654 року. Російські історики століттями вигадували жалюгідні відмазки. Мовляв, він згорів там в пожежі, загубився при перевезенні, з'їли миші. Це відверта брехня. Такі доленосні документи, вони не губляться. Оригінал був свідомо і цілеспрямовано знищений Москвою, щоб назавжди приховати масштаби своїх подальших фальсифікацій. Афера, яка змінила хід історії, відбулася через 5 буквально років. 1659 рік. Богдан Хмельницький вже помер. Україна ослаблена внутрішніми конфліктами. Гетьманську булаву бере до рук його 18-річний син Юрій Хмельницький.
Юнак недосвідчений, слабкий, політично, і взагалі заляканий він був, так би мовити. Російська армія на чолі з князем Олексієм Трубецьким оточує молодого гетьмана та його нечисленну старшину і змушує підписати новий договір. І ось тут князь Трубецький робить геніально у своїй підлості хід. Він витягує з кишені якийсь папірець і заявляє Юрію: це точна копія договору твого великого батька з нашим царем. Ми просто хочемо його підтвердити. Підписуй. Але коли козаки почали читати цю так звану копію, у них волосся стало дибки. Це були знамениті, скажімо так, сфальсифіковані Переяславські статті 1659 року. Московські дяки просто переписали договір Богдана, нахабно викинувши з нього абсолютно все, що робило Україну незалежною від Московії. Згідно з цією підробкою, українцям повністю заборонялася будь-яка зовнішня політика, жодних іноземних послів. Українська церква, всупереч волі митрополита, мала негайно підпорядкуватися московському патріархату. Нового гетьмана можна було призначати лише з дозволу царя. І найстрашніше – російські військові гарнізони мали зайти не лише в Київ, а й в Переяслав, Ніжин, Чернігів, Братслав та Умань. Тобто в тогочасні всі найбільші міста Гетьманщини. Це була вже не військова протекція, це була повноцінна окупація. Старшина вимагала негайно показати оригінал документа 1654 року, щоб, так би мовити, звірити текст. Але Трубецький категорично відмовився, погрожуючи збройною розправою буквально прямо на місці. Під дулами російських мушкетів, оточений величезним військом, молодий і наляканий Юрій Хмельницький ставить свій підпис під цією катастрофічною фальшивкою. Саме цей сфальсифікований папірець, отриманий шляхом відвертого кримінального підкупу і шантажу, Російська імперія потім 300 років показувала всьому світу. Вони казали: дивіться, Хмельницький сам добровільно здав нам всі права. Ми тут законні господарі. Вони вкрали нашу незалежність не на чесному полі бою, а в темних московських кабінетах за допомогою пера, чорнил і безпрецедентної брехні, просто використовуючи прізвище Хмельницького. Хоча це був не Богдан Хмельницький. Але давайте будемо чесні, в першу чергу, перед самим собою і перед нашою історією. Чи був Богдан Хмельницький наївною жертвою, яка до кінця своїх днів сліпо вірила в доброго православного царя? Абсолютно ні. Він був жорстким прагматиком і дуже швидко на власному гіркому досвіді зрозумів, у яку геополітичну пастку він, так би мовити, затягнув Україну. Ілюзія рівноправного союзу розбилася вщент всього буквально за 2 роки після Переяслава. Тобто у 1656 році сталася подія, яка остаточно зірвала всі маски. Московське царство, злякавшись стрімкого посилення Швеції, вирішує різко змінити свій політичний курс. Буквально за спиною Богдана Хмельницького, абсолютно таємно і цинічно, царські дипломати починають переговори з нашим найлютішим і найдавнішим ворогом Річчю Посполитою. Вони зустрічаються у місті Вільно і підписують так зване Віленське перемир'я. Але найстрашнішим ударом став навіть не сам факт цього сепаратського миру. Найгірше те, як Москва показово принизила українців під час цих, власне кажучи, самих переговорів. Хмельницький відправив туди власне козацьке посольство, щоб захистити інтереси війська Запорозького і не дати поділити Україну. Але московські посли навіть, скажімо так, вони не пустили українську делегацію в намет, де йшли тогочасні торги. Їх буквально виштовхали в шию, заявивши в обличчя: ви тепер царські піддані, ваше діло мовчати і просто виконувати те, що вирішить за вас государ. Як гірко писали тодішні козацькі хроніки, українських послів відігнали від дверей буквально як псів. Коли ці принизливі новини дійшли до гетьманської столиці Чигирина, Хмельницький був у стані абсолютної неконтрольованої люті. Літописці фіксують, що старий гетьман кричав, хапався за шаблю і клявся перед своїми полковниками, що ніколи більше не довіриться Москві. Він публічно заявив генеральній старшині: треба негайно відступати від царя. Підемо туди, куди вкаже Всевишній, хоч під християнського монарха, хоч би під бусурманина. Але
тільки би подалі від цієї зради. І Богдан не просто кидав емоційні слова на вітер, він миттєво розвернув зовнішню політику держави на 180 градусів. Він починає будувати нову, надзвичайно потужну європейську коаліцію, до якої залучає найсильнішу армію того часу шведського короля Карла X Густава, а також трансильванського князя Юрія Ракоці, Бранденбург та литовських дисидентів. Мета цієї нової коаліції була грандіозною – розгромити Річ Посполиту і, найголовніше, назавжди вийти з-під контролю зрадливої Москви. Хмельницький готувався до остаточного і безповоротного розриву з мовським царем. Він усвідомив, що будь-який договір з азійською деспотією не вартий того, скажімо так, навіть того краплиночку буквально того чорнила, який, там можна було щось писати, там вже не кажучи про ті кримінальні фальшивки, які московські дяки вже готували в своїх архівах. Але сталося, на жаль, непоправно. У серпні 1657 року, в самий розпал цієї блискучої дипломатичної гри, коли шведські та українські війська вже діяли спільно, Богдан Хмельницький раптово помирає. Його геніальний план розриву з Москвою залишається нереалізованим. Молода козацька держава втрачає свого найсильнішого лідера і залишається сам на сам із безжальною брехливою імперією, яка вже тримала на поготові сфабриковані переяславські статті на, скажімо так, великі простори, величезну армію для вторгнення в Україну. Та безправної азійської деспотії. Наше завдання сьогодні – остаточно розірвати цей фальшивий контракт і назавжди виконати його в смітник історії. Якщо це розслідування відкрило вам очі на реальні масштаби російської брехні, обов'язково підпишіться на канал Контури Історії, якщо ви ще на нього не підписані. Поставте лайк цьому відео, це критично важливо для алгоритмів Ютубу, щоб цю правду побачило якомога більше людей. І обов'язково напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи була у Богдана Хмельницького в 1654 році інша реальна альтернатива, окрім союзу з Москвою. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях під цим відео. Створення такого глибокого аналітичного контенту вимагає величезних зусиль і часу. Якщо ви хочете і особливо маєте можливість підтримати мій канал і допомогти випускати нові відео частіше, всі реквізити та посилання на банку є в описі під цим відео і вас тут будуть на екрані. Дякую кожному, хто робить свій внесок у нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо стрій, вивчаємо справжню історію і до зустрічі у наступних випусках. Бережіть себе, слава Україні!